Українського католицького університету програми «Питання Прометеїв». Я сьогодні задоволена запрошую до слова двох наших лекторів. На сьогодні тема, яка тривожить, мабуть, усіх – етика війни і шиї. І перше, сьогодні у нас в гостях Андрій Грених і Олесь Новоселич. І ми почуємо сьогодні більше, сподіваюся, що буде багато цікавих запитань також. Отже, запрошую до слова Андрія, мабуть, спочатку. Так. Доброго дня усім. Сьогодні ми з Олесем будемо в дуеті розповідати про цю тему. Мене звати Андрій, я працюю на факультеті прикладних наук. Я є координатором програми з комп'ютерних наук і також якби цікавлюся етичними питаннями, в тому числі і війни. Олес є зараз виконуючим обов'язків декана факультету прикладних наук, і він якби безпосередньо на практичному досвіді досліджує ці всі питання, про які ми сьогодні будемо говорити. Я більше буду розповідати вже про практичне застосування і де виникає, власне, типу, питання етики і чому воно важливе саме зараз, і чим воно відрізняється від того, тих питань, які стояли декілька років тому. Розпочнемо ми з Андрія, оскільки він, якби, власне, має історичну освіту, і він може надати певний історичний контекст до того, власне, як ми прибули в цю точку, власне, в якій ми зараз знаходимося. Прошу, Андрія, до слова. Так, наша тема звучить як етика війни. Насправді в цьому терміні є в цьому терміні етика війни є певна така суперечність, тому що існують якби різні погляди щодо того, що таке війна в цілому. Тобто є різна, є ціла концепція філософії війни, і одні вважають, що війна це абсолютно зло, абсолютно неприйнятна річ, яка неможлива в нашому світі. Інші мають більш такий прагматичний, практичний підхід, які кажуть, ну, війна – це є один з способів вирішення конфліктів, які людство має. Є також ще одна концепція, скажімо, справедливої війни. Так, коли, скажімо, наш контекст український, коли ми ведемо справедливу оборонну війну. Відповідно, ми можемо назвати свою війну справедливою. В цілому, якщо ми поглянемо на історичний контекст, на такий історичний розріз, то ми побачимо, що людина – це така істота, яка за першої доброї нагоди намагається встромити ніж в спину свого ближнього, на жаль. Ось. І протягом століть історії вона придумує все більш витончніші і тонкі інструменти і зброї для того, щоб відповідно свого ближнього вбити, буквально кажучи. В цьому контексті дуже хорошим прикладом є Томас Гоббс, про якого ви, мабуть, чули. Це є англійський політичний філософ, який жив в 17 столітті. Він написав вже класичну працю з політичної філософії, яка називається «Левіафан». Для контексту, середина 17 століття в Англії – це дуже буремний період, це період громадянських воєн на ґрунті політичному, на ґрунті релігійному, постійна зміна влади, війни, страти і так далі. Ну і, власне, Томас Гоббс активно за цим спостерігав, і він міг бачити на власні очі, що відбувається в його рідній Англії, а також Шотландії. Ось, і надивившись усіх цих жахіть, Томас Гоббс вирішив якби дати свою оцінку цим подіям. І так з'явилася праця класична вже на Левіафан, 1652 рік. Ось, і в цій праці Томас Гоббс намагається якби дати оцінку, пояснити природу людських вчинків, природу війни. І забігаючи наперед, скажу, що якби оцінка Томаса Гоббса є доволі скептичною і песимістичною у відношенні до людської природи. Я вважаю, що людина зіпсована, вона керується своїми егоїстичними, індивідуалістичними, в першу чергу, переконаннями. І, відповідно, за першої доброї нагоди вона якби готова навіть вбити іншого, але задовольнити свої інтереси. Ось, якби таким промовистим, я думаю, ви бачили цей, знаєте, цей латинський напис «Homo homini lupus est», який означає «людина людині вовк». Тобто це, вся ця книжка, вся ця праця Томаса Гоббса, вона, ця ідея, що людина людині вовк, вона є червоною ниткою, проходить через його працю. Сьогодні ми будемо говорити про штучний інтелект, про озброєння, які
пов'язані з цією технологією. Але так само будемо говорити про напівавтономні і автономні системи, які насправді йдуть перед власне технологіями, які працюють з штучним інтелектом. Тому що зараз ми в основному асоціюємо автономні системи власне з штучним інтелектом. Але зрозуміло, що до появи штучного інтелекту було багато технологій, які вже були або напівавтоматизованими, або частково автоматизованими. Ось тому будемо мати такий короткий історичний розріз власне розвитку цих напів або частково автоматизованих систем, а Олесь вже більше буде говорити про наш час, про штучний інтелект. Ось, але перед тим я б хотів звернути вашу увагу на слова Еріка Шміта. Він був колишнім генеральним директором компанії Google. Ось. І в одному з інтерв'ю він сказав таку дуже важливу річ. Тут ви можете прочитати, що в 30-х роках Ейнштейн написав листа Рузвельту, в якому згадав про ядерну зброю і сказав, що в свій час ядерна зброя стане таким геймченджером, так? От. І що так і сталося, як ми називаємо результаті. І цей Ерік Шміт теж вважає, що оці автономні, децентралізовані, розподілені системи теж можуть стати такими геймченджерами вже в сучасних реаліях, тобто в сучасних воїнах. І спостерігаючи за новинами, які в нас є останнім часом, ми насправді можемо це помітити. Можливо, не так в контексті вашої війни, але в контексті подій, які зараз відбуваються в секторі Газа, це дуже добре помітно, де власне ізраїльська армія дуже активно використовує систему штучного інтелекту у бойових діях, але про це теж ми згодом скажемо. У 2023 році вийшов український переклад дуже чудової праці Пола Шаре «Невидима армія, автономна зброя та майбутні війни». Пол Шаре, він є зараз віце-президентом і директором з досліджень Центру нової американської безпеки, і він безпосередньо займається питаннями застосування і регуляції зброї, яка пов'язана з штучним інтелектом. Він також працює в Пентагоні, і це його основна діяльність. Зараз, до речі, книжку ще зараз теж можна знайти в книгарнях, дуже, дуже рекомендую. Але в цілому, якщо таке маленьке резюме, Пол Шаре є доволі скептичний, я б навіть сказав, песимістичний щодо ситуації, в цілому, яка зараз є. Його така основна теза, чи одна з основних тез полягає в тому, що автономні технології настільки швидко розвиваються, настільки стрімко, що в нас є все менше регуляторних практик для того, щоб їх контролювати. І він каже, що оскільки спочатку в основному США і Західний світ мали першість в розробці цих систем, а зараз дуже багато цих систем і технологій переходять до, як він називає, поганців, тобто до терористичних організацій і до держав-терористів. І він каже, що це одна з таких найбільших загроз, яка нас чекає в майбутньому. Тобто, що ці технології можливі, вони потраплять чи вже потрапили в руки цих терористів, які відповідно будуть використовувати їх як заманеться. І що таке автономна зброя? Це зброя, яка може вибирати і вражати цілі без втручання людини. Так? На сучасному етапі ці системи використовують штучний інтелект, програмне забезпечення, і відповідно вони можуть вражати цілі на основі попередньо запрограмованих критеріїв. І є такі ніби три ступені контролю з боку людини за цим озброєнням. Тобто перший — це human in the loop, коли людина має привести в дію зброю. Тобто вона проводить в дію, і тоді зброя робить свою роботу. Друга категорія — це коли людина може перервати дію зброї. Це вже стосується цих напівавтоматизованих озброєнь. Коли, скажімо, людина бачить, що якась система діє незаплановано, тоді вона може втрутитися і відповідно перервати її дію. І відповідно третя категорія — це коли людина не втручається, зброя діє цілком автономно. Що цікаво, зараз особливо на Заході є дуже багато рухів, організацій, які активно виступають проти цих автономних озброєнь. Як можете побачити тут на фотографії, відбуваються цілі маніфестації для того, щоб зупинити ці розробки
тут написано «Killer campaign to stop killer robots». Так, і зараз можемо зробити такий короткий екскурс в цілому в розвиток частково автономних або напівавтономних озброєнь, які, зрозуміло, еволюціонувавши, перейшли вже в наш час до цілком автономних, які базуються на штучному інтелекті. Звичайно, що можна там дуже далеко знайти різні приклади напівавтономних систем в історії. От, скажімо, ми знаємо, що в 1495 році Леонардо да Вінчі, як кажуть, спроектував так званого механічного лицаря. Прототип цього пристрою не зберігся, можливо, зберігся, але ми не знаємо, але збереглися записи Леонардо да Вінчі, і ми можемо побачити дуже детальні його всі розрахунки і нотатки. Ось. І як за цими записами цей робот, точніше цей лицар, він міг відтворювати там примітивні дії, які може робити людина. Йдемо далі. Зрозуміло, що в період індустріальної революції з середини 19-го і на початку 20-го століття зброя швидко розвивається, технології розвиваються. І якщо ми говоримо про Першу світову війну, зокрема, то ми бачимо вже декілька зразків напівавтономної зброї. От, скажімо, в 1916 році американці придумали такий, дали йому назву «Жук Кеттеринга». Це була крилата бомба з гіроскопічним керуванням. Цей зразок ніколи не використовувався на полі бою, це був експериментальний зразок. Тим не менше, для того часу це була дуже проривна технологія. Вона була дуже проста, але і в ідеї мала бути дуже ефективною. Тобто це бомба, яка, як бачите, тут планер, і вона могла летіти на 120 кілометрів і, відповідно, вражати ціль. Другий приклад – це є вже німецький. Він дуже, до речі, схожий до наших сучасних застосувань. Це німецький катер, який керувався за допомогою радіоуправління, і він начинявся вибухівкою, відповідно, міг уражати ворожі військові кораблі. Так, йдемо далі. Зрозуміло, що в часи Другої світової війни технології ще далі просунулися. Маємо ще більше таких кращих зразків. І принаймні до 1944 року німецька промисловість і німецькі технології, вони були, скажімо, попереду всіх інших. І в 43-му році німці запустили масове виробництво цю авіаційну бомбу FX-1400, яка також ще називається Фріц. Ось, вони виготовили там декілька тисяч цих бомб, і вважається, що це була перший зразок високоточної зброї. І треба сказати, що ця зброя, ця бомба радіокерована, вона була дуже успішна. Один просто епізод для прикладу. Після того, як Муссоліні скинуло з влади, до влади прийшов прем'єр-міністр Бадоліо, і для того, щоб врятувати італійський флот, Бадоліо наказав його перемістити в води, які контролюються союзниками. Німці зрозуміли цей план, і вони якби вирішили, для того, щоб італійський флот не потрапив в руки союзникам, вони вирішили його потопити. Ось. І, власне, завдяки цим бомбам радіокерованим німці скинули їх на лінкор, на флагман італійського флоту, лінкор «Рома», яким чином його потопили. І це такий один з дуже успішних, в принципі, застосування цієї зброї. Період після Другої світової війни. Зрозуміло те, що Німеччина програла. Першість у розробці цих всіх технологічних інновацій перебирає на себе США. Ось, і вже в 1953 році на американський флот встановлюються зенітні ракети, які мають комп'ютерне управління. Ось. І ці ракети вони діяли за принципом самонаведення.
знову ж таки, далі ми будемо говорити в основному про американські розробки. Американці тримають лідерство, принаймні, з середини 20-го століття і до початку 21-го. Ось. І в 1972 році, під час війни в В'єтнамі, вони використали так звану розумну бомбу з лазерним наведенням для знищення стратегічних об'єктів. В конкретному випадку це був стратегічний міст в Тханьхуа. Складна назва. Ось. І те, що цікаво, вже в цей період американці починають використовувати безпілотні літаки-розвідники, які ведуть розвідувальну діяльність. Зрозуміло те, що в цей період це є період гонки озброєнь в сфері космічних технологій, і тут американці в певний період від кінця 60-х і вже 70-ті роки вони якби захоплюють цю першість Радянського Союзу. І, наприклад, в 1978 році вони запускають оцей супутник «Навстар». Це був такий значний крок в розвитку глобального позиціонування. І, як бачимо, з 95-го року вже безпілотні літальні апарати вже використовуються цим GPS-наведенням, який оцей супутник «Навстар» теж забезпечує. Ну і, відповідно, є точна дата, коли ми знаємо, коли виникла те, що називають цирконно-автономна зброя. Це 1979 рік, знову ж таки, американці, і це протикорабельна міна «Каптер». Як вона працює? Вона, в основному, була здизайнована для боротьби з ворожими підводними човнами. Ось. І вона кріпилася, відповідно, до корабля, і коли бортові датчики повідомляли про наближені цілі, то ця міна автоматично спрацьовувала і атакувала цілі. Тобто 1979 рік. Після цього, далі 80-ті і 90-ті, це йде... Так, 80-ті, 90-ті роки – це, знову ж таки, йде до складання вже наявного озброєння, але також в хід вступають безпілотні літальні апарати. І в 90-х роках, як ви, мабуть, знаєте, США теж якби є в першості ці RQ-1 – безпілотні літальні апарати, які по сьогоднішній день використовуються в різних модифікаціях різними арміями світу. Так, і якби перейдемо до важливих етичних питань, які є в контексті в цілому автономної зброї, напівавтономної зброї і штучного інтелекту. В цілому якби питання етики і автономної зброї, воно дуже широко обговорюється в західних колах, маю на увазі в західному світі. Тобто це є от станом на зараз, особливо зважаючи на контекст зараз конфлікту Ізраїлю і Палестини. Зараз це дуже гаряча тема, і, власне, саме етичні питання, вони якби в основі цих дебатів навколо автономних систем озброєння. Можна виділити таких якби три важливих питання. Перше – про відповідальність. Тобто, хто несе відповідальність за дії автономної зброї? Тобто, якщо автономна зброя діє за своїм принципом, діє автономно. Тобто, хто в кінцевому результаті буде відповідати, скажімо, за помилки, які там виникають при її застосуванні. Відповідно, теж важливе питання, чи можемо ми, як людські істоти, віддати на відкуп автономним системам прийняття рішень, які стосуються життя і смерті. Тобто, це теж дуже важливе питання. Тобто, чи погодимося ми на те, щоб в якійсь мірі передати цим системам це прийняття дуже цих важливих рішень життя чи смерті. Ну, відповідно, міжнародне право в контексті автономної зброї, міжнародне право йде позаду, скажімо так. Тобто воно намагається реагувати на ті технології, які виникають от зараз в процесі воєн, тому що технології виникають швидше, ніж саме регулювання, саме право. Тому по етичних компонентів є дуже багато. Ну і в цілому якби ці дослідники і дискутанти, вони такі виробили якби свій певний
ну, не кодекс, але те, що називається, є свої за, є свої проти щодо автономних систем і штучного інтелекту. Так вважається, що це автономне озброєння через свою точність і, ну, можливо, в руках надійність, воно може нам допомогти краще дотримуватись міжнародного права і, відповідно, може призвести до менших гуманітарних наслідків. Ну, доволі дискусійно, але ми можемо це розглянути. І другий аргумент – це те, що потенційно, якби ця автономна зброя, вона може мінімізувати цивільні втрати і втрати вже військ, військових, оскільки, як передбачають, конвенційні війни будуть все менше і менше вестись, а ми перейдемо до тої фази, коли війни будуть дуже локальні і дуже технологічні. Тобто нам не потрібно буде великі армії людей для того, щоб вести війни. Ось. Як бачите, аргументів проти є набагато більше. Знову ж таки, якби є цілі комісії етичні, де є і філософи, і, знаю, богослови, правники, які зараз розглядають ці всі питання, і які є їхні аргументи. Тобто вони кажуть, що найперше, що нам треба зробити, важливо зберегти людську волю і наміри при прийнятті рішень, які стосуються людського життя. Так? По-друге, важливо говорити про людську гідність. Тобто питання полягає в тому не тільки, хто вбиває чи хто здійснює там акт агресії, а важливе питання є не тільки хто, а як ти вбиваєш. Це є дуже важливе моральне питання, яке, зрозуміло, автономна система не може вирішити. Тобто це питання може вирішити тільки людина. От скажімо, якщо ми звернемося до тут християнський контекст, до п'ятої заповіді, яка каже «не вбий». Тобто зазвичай ми розуміємо трошки буквально, і християнам це часто закидають, що от християни занадто великі пацифісти, тому ми якби не надто сильно там будуть захищати себе. Це є доволі таке стереотипне уявлення, тому що в первісному розумінні ця заповідь «не вбий», вона означає, це якщо англійський варіант навести, not to kill, but not to murder. І це якби дуже важлива різниця, що як ти вбиваєш. Якщо ти ведеш захисну війну, то відповідно ти маєш моральне право захищатися, відповідно вбивати свого ворога. Але якщо ти його вбиваєш з ненавистю і з цим компонентом murder, тобто катування, скажімо, тоді це морально невиправдано і не можна так робити. Так, ну і те, що, напевно, Олег скаже, штучний інтелект є недосконалий, тобто він є непередбачений, і ми не знаємо до кінця, як ці автономні системи будуть діяти в тій чи іншій ситуації. Так, ну і тут такий вже приклад дуже намацальний щодо етичності, власне, штучного інтелекту і автономних систем. Це про теперішню війну Ізраїлю в секторі Гази. Нам достеменно відомо вже зараз з відкритих джерел, що Ізраїль і ізраїльська армія, вони дуже активно використовують, власне, технології штучного інтелекту введені цієї війни. Теж з відкритих джерел відомо, що ще в 2021 році ізраїльська армія прийняла, точніше розробила таку систему, яка називається «Лаванда». Це система штучного інтелекту для виявлення, розпізнавання бойовиків Хамас. Ось. І починаючи з 2021 року, вони використовували цю систему для виявлення високопосадовців Хамасу, відповідно, і для їхнього подальшого знищення. Вже після 7 жовтня 2023 року, коли Хамас зробили цю атаку на Ізраїль, потім Ізраїль почав сухопутну операцію, то Ізраїль ще активніше почав використовувати ці системи для того, щоб ідентифікувати хамасівців, або, як вони кажуть, прихильних людей до Хамасу. І тут є вже дуже велика етична складність, в чому вона полягає. Тобто в 2021 році база даних цієї системи, вона в основному мала в собі цих високопосадовців, тобто вищих офіцерів
Хамасу. Після того, як почалася наземна операція, то ізраїльтяни, особливо в перші два тижні цієї операції, вирішили радикально наповнити цю базу даних. Тобто до неї вже війшли прості комбатанти, там, скажімо, нижчі офіцери і так далі. Тобто база дуже зросла, і відповідно, коли вона якби вказувала ізраїльському керівництву, що ось там в цьому будинку там присутні там військові, то ті, хто приймали рішення в ізраїльському штабі, вони не сильно якби перевіряли, хто ж там конкретно є в цьому будинку, і відповідно вони не сильно верифікували, кого вони зараз в цей конкретний момент знищують. І це один з таких моментів, за який Ізраїль дуже сильно критикують, особливо зараз в контексті Гази, що якби ізраїльська військова машина там просто знищує під ноль цілі будинки, цілі квартали. Це дуже часто якраз відбувається через те, що люди, які, коли система ідентифікує когось, відповідно, і каже, що потрібно вражати ціль, то ці офіцери на місцях вони не розбираються, хто там насправді є, хто там насправді присутній чи не присутній. І ця система Lavanda, вона працює також в парі з іншою системою, яка називається The Gospel, тобто Євангеліє. Вона вже покликана на те, щоб розпізнавати будинки, в яких перебувають ці хамасівці. Я думаю, що на цьому місці я передам слово Олесу, який зараз продовжить. Андрій, дякую, введення в такий міжнародний контекст і історичний, власне, контекст. Я би хотів трошки так повернутися, якби все-таки до того, що є власне у нас, і повернутися до того кейсу, насправді, який дуже якби близький і дуже на слуху. Та? Тобто ми всі там, якби, чуємо про збори на FPV-дрони, тобто ну, це навколо є. Та? Тобто, я не знаю, якщо зайти будь-який телеграм-канал, який там зробить збори, ймовірно, вони там публікують там збір на дрон, чи те, що там, умовно кажучи, ми відправимо фронт, кількість там дронів, так? І власне, я б хотів говорити, власне, там, де починаються, власне, які є питання штучного інтелекту і власне етики в контексті власне дронів і загалом. Де нас чекаєш, які нас челенджі чекають в найближчому майбутньому з точки зору власне етичної компоненти. Насправді тут важливо зауважити, що як Андрій, як би казав, трошки можна ще по-іншому класифікувати власне системи, які є власне автономні. І власне оці автономні системи насправді можна класифікувати на три етапи. І вони насправді. Кожна система може мати декілька компонент, але насправді, по факту, вони відповідають певним історичним етапам розвитку, які, власне, зараз відбуваються, чи або певні з них вже відбулися, певні зараз в процесі етапи, а певні такі досить активного розвитку. І, власне, перший етап, власне, розвитку систем, автономних систем, це був етап, який був пов'язаний, власне, з розвитком на основі всяких математичних моделей. Та, тобто ми розуміємо, що власне штучний інтелект, він власне почався в розвиток його в 70-80-х роках, але власне, як Андрій наводив приклади до того, автономні системи існували і до того, і власне були достатньо ефективними. Так? Тобто, наприклад, там у Другу світову війну вони існували ще й до того. Тому логічне питання, власне, як вони існували, як вони працювали. Насправді вони працювали на основі певних математичних моделей, які можна було достатньо легко прорахувати і передбачити. Зараз, і власне десь з 70-х, 80-х років, ключовим насправді вважається власне війна в Перській затоці, таким етапом, власне, вважається як етап, типу, коли власне автономні військові системи почали активно використовувати штучний інтелект. Одним з таких прикладів, власне, є досить така відома зброя, яка в Україні стоїть на озброєнні, яка була передана власне Америкою, це є так звані ПЗРК «Стінгер». І власне вони досить активно використовують систему власне наведення, багатодіапазонну, і власне вони були певним таким геймченджером власне під час війни в Перській затоці. От про які проблеми власне приходить з цим етапом, ми поговоримо трошки далі.
І насправді зараз ми входимо в епоху, в еру, я би сказав, автономних систем, які українською це називається конструювання підказок. Напевно, ніхто типу не знайомий з таким терміном, але це англійською називається prompt engineering. Та, тобто, коли власне штучний інтелект по факту вже, ну тобто, керується певними інструкціями, які ви йому надаєте. Тобто, ну, наприклад, це типу те саме ChatGPT, чи це, наприклад, там якісь DALL-E, яке власне генерує зображення, чи це там якийсь класифікатор, який власне там класифікує там об'єкт, там я не знаю, чи це козик, чи котик, чи песик. Але ви це робите не на основі власне якоїсь математичної моделі і виявлення того, що власне в котика є вушка і вуса, а в песика є власне типу одні вушка і вуса, а в песика є власне мають бути вушка інші і типу інші вуса. От, тобто, а ви це робите на основі того, що ви просто пишете там a photo of a dog, a photo of a cat, там, ну, тобто приблизно таким чином. От, і, власне, насправді етичні питання, які є на кожному з цих етапів розвитку, або відповідно до того, на якому, як працює система, відповідно до якої, за яким принципом, вони є абсолютно різні. Давайте повернемося до цього, власне, нашого контексту, тобто до контексту, власне, FPV-дрона, і побачимо, проговоримо, а що в ньому є, власне, на основі математичних моделей, що є на основі, власне, штучного інтелекту, або може бути на основі штучного інтелекту, і що може бути на етапі, власне, на основі цієї, власне, моделі конструювання підказок. Насправді, є дуже класичний алгоритм, і цей класичний алгоритм, він досить ефективно використовується в теорії керування, і його дуже легко, насправді, зрозуміти. І, власне, дрон використовує його дуже часто на етапі, коли вам треба вже попасти в ціль, на етапі вже конкретного дольоту до цілі. Цей алгоритм називається Proportional Navigation, і він має дуже просту математичну модель. Ідея приблизно така. Якщо ви хочете, щоб машинка, жовта машинка, зіткнулася з білою машинкою, які їдуть на перехрестку, що вам треба робити? Вам треба білу машинку переміщати паралельно до жовтої машинки, тобто рухатись такими, власне, паралельними лініями. От. Це вам гарантує, власне, те, що жовта машинка зіткнеться з білою машинкою і буде автокатастрофа. Насправді ракета, власне, яка націлюється на кінцеву ціль, так, вона приблизно працює за таким самим принципом. Її ідея, власне, полягає в тому, щоб, власне, оці кут між ціллю і, власне, і ракетою сам, він або постійно зменшувався, або він залишався, власне, незмінним. Це дуже простий алгоритм, який існував ще далеко, задалеко, власне, до ери штучного інтелекту, він є досить ефективний, і, по факту, ті самі ПЗРК досить активно використовують його для того, щоб, власне, потрапити вже в кінцеву ціль. Як бачимо, цей алгоритм не має ніякого штучного інтелекту. Теорема Фалеса вивчається в 8-9 класі про паралельні прямі, про паралельні власне лінії. Можна чітко передбачити, що якщо, наприклад, об'єкт випадає власне з цілі з зображення за межі, ну тобто з об'єкт не можна вже видно, то власне то можна, ну тобто, відповідно в ціль ми не попадемо. Так? Тобто, в принципі, зрозуміло, коли алгоритм працює, коли алгоритм не працює, і в принципі, якби ціль, кінцева ціль, відбирає сам власне оператор. Відповідно, що ми розуміємо, що етичне питання тут, по факту, покладене, власне, на людину. Ну, тобто, на якогось генерала, який, власне, приймає рішення і каже, що треба стріляти туди. І ми розуміємо, в принципі, що ну, від техніки, як такої, ну, нічого не залежить. Тобто, ну, тобто, вона не має певного байесу, тобто, відповідно до того, можна чітко передбачити, власне, що вона попаде, чи вона не попаде, відповідно від тих чи інших, власне, умов. Більша помилка залишається, власне, на конкретній людині, і, ну, є багато, якщо подивитися, власне, в історичний контекст, то якщо ми подивимося, там, 90-ті роки, то дуже багато, власне, помилок, там, потрапляння, що зброя попала не туди або не в те місце, відбувалося за рахунок того, що хтось дав неправильні координати. Тобто була якась людська помилка, що людина була прийняла неправильне рішення. Власне, наступної епохи етапу, власне, до після власне, математичних моделей і зброї на основі математичних моделей є зброя власне, на основі штучного інтелекту. Зазвичай всі дуже дивуються,
Але якби та сама технологія, яка використовується для того, щоб зробити веселу маску в Інстаграмі, може використовуватися для того, щоб власне навести на кінцевий літак. От. І тут на МВС справді немає типу нічого типу дивного. По факту, типу, всі хочуть, щоб технології були максимально загальними і працювали в різних сценаріях. І контекст змінився, і тому відповідно власне зміняються якби речі. От. Загалом, як виглядає власне, ну, оцей класичний дизайн дрона, який працює на основі власне умовного штучного інтелекту або якоїсь смарт-системи. Що ми тут бачимо? Ми насправді тут бачимо дві важливі компоненти. Перша важлива річ, там написано flight controller. Flight controller — це по факту автопілот, який відповідає за те, як дрон має летіти. Тобто, щоб він не впав. От, якщо коротко. Друга важлива компонента, яка тут з'являється типу така штука, яка називається Mission Computer. Тобто це проста система, яка, типу, на основі, тут видно, власне, зображень, певних сенсорів, отримує певну інформацію і далі віддає, власне, на автопілот, куди, власне, летіти. От, що важливо тут зауважити, що компонента, власне, контролера і компонента, яка відповідає за штучний інтелект, вона розділена. Тобто це є дві окремі компоненти. Тобто, що це означає? Це означає, що потенційно, власне, їх можна ізолювати, придумати певні правила, яким чином одна компонента впливає чи не впливає на іншу. От. Окрім того, власне, можна зробити певні механізми безпеки. Ну, наприклад, якщо ми розуміємо, що там, наприклад, дрон там, хоче там, зробити якусь там полетіти різко вверх чи полетіти різко вниз, так, то типу на флайт-контролері перед передачею власне кінцевого рішення ми можемо зробити певні механізми безпеки і забезпечити тим, що дрон не зробить там якихось там ну, феноменальних власне дрониць. От, тобто все-таки існують певні механізми власне захисту між того, щоб дрон типу обмежити власне дрон. От. Проте виникає, з'являються нові власне проблеми. І якщо з власне так, тут приклад, до речі, власне, того, як це може працювати. От я не військовий сценарій взяв, я взяв публічний сценарій, але це одна з публікацій. Це, власне, як може, наприклад, працювати це з точки зору публічного сценарію. Тобто це публікація, власне, моя з колегами. Типу, що тут працює? Тобто у вас є дрон, ну, робот, він не знає наперед, власне, приміщення, і він має точку, в яку він має потрапити, так? Що робить дрон? Він просто типу, навігується певною мірою власне, в приміщенні, пробує розуміти, що він пішов не туди, і власне вертається, типу, щоб потрапити в ту точку, в яку він наперед власне, був запрограмований, щоб піти. От. Коригуючись відповідно до, там, до приміщення, до всього, там, де він власне, типу, де він власне відбувається. І це. Так може працювати з тим самим власне, дроном. Тобто є у вас якийсь контролер, він типу, теж каже, що типу, дивись, ти трошки відхилився туди, не туди. Ну, тобто, і власне потрапив типу, в ту точку, в яку ти ну, в кінці кінців потрапляєш в ту точку, яку власне є. От. Значить, які етичні проблеми виникають власне, в випадку, коли ми маємо таке керування на основі штучного інтелекту? Ну, секунду. Етичні проблеми виникають в тому, насправді, що дані, або алгоритми, які, це алгоритми, які натреновані на великій кількості даних. І тут є кейс, який був досить актуальним в часи ковіду, коли, власне, якщо термометр тримала людина в білій руці, то, власне, все було добре і це розпізнавалося як термометр. Коли це тримала людина ну, від кольору в чорній руці, то термометр чомусь раптом починав розпізнаватися як пістолет. Що ми бачимо? Ми бачимо, що існує власне певний байєс цих алгоритмів, і власне, і вони можуть призвести до ну, неправильного рішення. Тобто уявляємо собі якогось робота, який має контролювати порядок, ви термометр, там, я не знаю, там людина трошки загоріла, якби вимірює температуру, і робить, що робить, її зв'язує типу, за те, що вона власне типу, вимірює температуру. Так, напевно, ну, це дуже ще позитивний сценарій, зрозуміло, що власне це може насправді закінчитись набагато власне, негативніше. І насправді інший кейс, який я тут хотів назвести, і теж розуміємо, що виникає, типу, це
питання, це в іншу сторону, насправді, історії. Це коли, власне, Барт або тепер Gemini, або Google заінтродюсив свою модель для генерації, власне, різних картинок, їх почали, власне, питати, а згенеруй мені, будь ласка, картинку, власне, яка стосується солдата в Другу світову війну. От, і оскільки Google був дуже політкоректний, то він вирішив, що ліпше перетренувати в іншу сторону і зробити, власне, що всі солдати, всі людей, яких він генерує, вони мають бути або азіатами, або, власне, типу, мати там смуглявий колір шкіри, так? От, тобто, і відповідно тому він, власне, так зображав. Тобто ми розуміємо, що питання, власне, коли, власне, у нас є системи, які керуються, власне, штучним інтелектом, так, існує певний байс того, який приходить, власне, з тими даними, на яких ці, власне, моделі навчилися. Проте все-таки існують певні механізми, і, зокрема, власне, ці механізми можуть бути досліджені на основі цих даних, які, власне, типу, були. Ви можете порахувати, наприклад, розподіли, провести певні тести і зрозуміти, в принципі, що ця чи інша модель є, власне, гнучкою чи не гнучкою до тих чи інших параметрів. Ну, наприклад, типу, ви можете протестувати, наскільки вона добре працює, власне, там, з людьми різного кольору шкіри, чи там, з людьми різного, власне, раси, так, чи, типу, чи впливає характеристика стать на кінцеву якість моделі, так? Тобто, в принципі, існують певні механізми, власне, які дозволяють протестувати, коли ви маєте, власне, певне розуміння, а на чому була натреновано, власне, ця модель. Тобто. Проте, насправді, ми зараз переходимо в трошки іншу сферу, еру. І ця ера називається, власне, конструювання підказок або промпт-інженіринг. Однією з таких фундаментальних статей в свій час стала, власне, стаття, яка називається «Кліп». От. І її ідея в тому, що насправді вам не треба, типу, вже більше вчити штучний інтелект. Звучить так дуже, якби, сумно для моїх студентів. Але ідея її полягає в тому, що насправді вам не треба знати штучний інтелект для того, щоб, власне, написати класифікатор, чи це ходок, чи не ходок. Або яка це там порода собаки. Там, ну, тобто для цього вам, в принципі, не треба там знати про те, що є якісь оптимізатори, про те, що є, власне, якийсь PyTorch, про те, що взагалі, типу, ну, про це, що взагалі все існує. Це все, вона сказала, що це все дурниці, і, типу, насправді, типу, все можна зробити, типу, простим промпт-інженіром. Як це працює? Насправді, типу, є картинка, генерується, власне, типу, припустимо, що у вас є, там, я не знаю, там, 20 пород собак, от. І, типу, замість того, щоб ви там писали, ну, тут конкретно тварина, та, і ви кажете, замість того, щоб згенеруєте, типу, 20 текстів, і цих 20 текстів виглядають як a photo of dog, a photo of giraffe, a photo of cat, a photo of, і там далі перелік таких. Що модель кліп дозволяє вам зробити? Вона вам дозволяє знайти найближчий текст до зображення. Текст, який найкраще описує зображення. От, таким чином ви отримуєте класифікатор зображення. Ви отримуєте, типу, відповідно, коли знаходиться найближчий текст зображення, ви отримуєте таким чином, власне, класифікатор зображення. І це от перший етап, коли ми перейшли, власне, оцю епоху промпт-інженірингу. Нам не треба, тому що ми насправді не знаємо, наприклад, на яких даних була натренована ця модель кліп. Ну, тобто, вона була натренована на яких даних, вони в статті кажуть, ну, ми стягнули всю Вікіпедію, ми стягнули, ще пошукали в інтернеті купу всього, це загрузили всю цю велику нейронну мережу, от вам, типу, алгоритм, але як він працює і що там, типу, як ви, ну, умовно кажучи, які там дані були натреновані, ви це всі, як він працює, в яких ситуаціях, ви вже самі досліджуєте, ми, в принципі, глянули, воно працює дуже добре. От. І насправді це перший оцей момент, який почав казати, що насправді, що щось, концепція і парадигма, вона загалом міняється. Наступною такою фундаментальною, тут, до речі, приклад, якщо ви навіть не вмієте програмувати, але хочете написати класифікатор собак, заходите в GPT, пишете prompt classifier of dog breeds based on clip code only, даєте, і воно вам зразу дає. І не треба програмувати чи там ще щось робити, коротше, власне, типу яких цей. Воно вам зразу весь код надасть, можна буде легко запустити. Я тут навіть приклад залишив. От, насправді, наступною такою фундаментальною моделлю, якби ми розуміємо, що в принципі, ну, вияснення ходов, не ходов, там кіт-пес, воно ще таке, типу, дуже таке, якби, примітивне. Ну, ви його не дуже застосуєте на продакшн. Насправді, важливим таким наступним кроком стала насправді модель, яка називається сегмент Anyson.
По своїй назві задача її виглядає в тому, що в принципі якби, вона може підсегментувати будь-який об'єкт. Я отут, от коли готував до лекції, знайшов якісь супутникові знімки російських літаків, от, закинув цю модель і бачите, як вона мені гарно відділила власне, всі російські літочки. Та? Тобто вони кожен типу, окремо власне, відділені, кожен для окремо. Знову ж таки, ця модель натренована на величезній кількості даних. На яких даних вона натренована, ніхто не знає. Ну, тобто, ну, реально, знають, можливо, інженери Фейсбука, і теж я підозрюю, що вони насправді не володіють інформацією прям детальним розподілом, з яких джерел їх були. Тобто вони знають, що вони десь там на жорсткому диску воно лежить, якась інша команда збирала ці дані, і вони, типу, по факту натренували на цьому модель. Тепер дивіться, що виходить, яка ситуація. Одна модель дає нам можливість класифікувати, чи це там, умовно кажучи, літачок, чи це бункер. Інша модель з допомогою промп-інженірингу дозволяє в нас власне знайти всі маски. Що виходить? Виходить так, що з двох моделей, які натреновані на величезній кількості власне інформації, ви можете написати, ну, буквально з двох промптів, там, чи з трьох промптів, ви можете написати модель, яка вас виявляє російську техніку, ну, супутникові знімки, так? Тобто це. Але виходить такий момент, ви не знаєте наперед, а на чому були типу, натреновані ці моделі. А які є ризики з цими моделями? А чи я не знаю, а чи там раптом замість літачків якийсь не був підіпханий, типу, якийсь там хтось випадково, типу, власне, типу, розміти. І ще всяких таких багато моментів. От. І насправді, типу, проблеми починають ще більше загострюватися, коли ми дивимося на ті технології, які навколо нас. Зараз в Штатах, ну, з одного боку, дуже популярними є девайси, а з іншого боку, всі кажуть, що вони погано працюють, але я думаю, що це питання часу, наскільки вони якісно почнуть працювати. Є насправді два цікавих девайси, які концептуально змінюють парадигму спілкування власне з смартфоном. Ці два девайси називаються Human AI Pin, і другий називається власне робот Revit R1. О, це два стартапи, які підняли на там неймовірну кількість там мільйони доларів. І насправді, чим вони цікаві? Тим, що вони глобально змінюють парадигму вашого спілкування. Ви, напевно, якщо ви так цікавитесь технологіями, то ви бачили там останній чат GPT, що він може там, наприклад, вам на люту, типу, ви з ним спілкуєтесь, і він вам там перекладає, типу, там, з англійської на українську, або щось таке робить. Так от, насправді, типу, в Revit R1, як технологія, закладено насправді набагато цікавіше річ. Вони сказали, що на майбутнє воно не за додатком. Тобто воно не за додатком, який замовляє піцу. Воно не за додатком, який там, я не знаю, там дозволяє вам викликати таксі. Воно не за додатком, який дозволяє вам там, я не знаю, там, я не знаю, забити в календар якусь інформацію, так, типу, що у вас зустріч. Воно не за додатком, який дозволяє вам типу, взаємодіяти з поштою. Вона сказала, що воно за додатком, з яким спілкується голосом. І додаток, власне, і сама, власне, система заходить на веб-сайт, клацає, певно, робить певні дії і, власне, замовляє піцу. Ну, наприклад, ви кажете, типу, якби цей алгоритм натренований на сотні сайтів по замовлянню піци. Ви кажете, замовте мені, типу, піцу на сайті, там, Лап'єц. Хвилинка реклами, хоча вона мені за неї не заплатила, так? От, так от, власне, ця система дозволяє, типу, цей алгоритм був натренований на сотнях тисяч сайтів, він ніколи не бачив сайту Лап'єц, але він дозволяє вам, власне, зайти, ну, він заходить на цей сайт, ну, всі ті сайти приблизно мають типову структуру, заходить в розділ піца, ви йому кажете піцу сиром, будь ласка, вона клацає на піцу сиром, автоматично, типу, заходить, власне, там далі, типу, щось поводиться, і таким чином, власне, замовляє піцу. От. Тут виходить така цікава зміна концепції по відношенню, власне, до того, як працює, власне, ChatGPT. Тому що ChatGPT на даний момент може віддавати лише зображення і текст. В чому зміна тут концепції? В тому, що на вихід, власне, виходять дії. Певні екшени. Ну, тобто, певні дії. Якщо ми трошки пофантазуємо і уявимо, до чого це може призвести, це може призвести до того, що, власне, по факту в нас є автономна система, яка на вхід приймає, власне, картинки, текст, аудіо, відео і ще купа всякої іншої інформації, а на вихід починає типу, робити купу дій. Чи може ця автономна система бути, умовно кажучи, FPV-дроном?
Я вам відповім легко. Ну, тому що все, що ви робите, ну, тобто будь-яку зараз, навіть там, я не знаю, там, опенсорсних моделей по аналогах ChatGPT є багато. Опенсорсних моделей по аналогах ChatGPT, які можна запхати на процесор, є ще більше, типу, ну, на простенький чіп. Питання просто в тому, що вони ще недостатньо добре вміють виконувати дії. І там, ну, якщо ви подивитесь, заб'єте цей Rabbit R1, там, то більшість відгуків буде в тому, що от я його попросив замовити мені піцу з сиром, а воно мені замовило піцу, там, я не знаю, з м'ясом. Я взагалі вегетаріанець, і це там, типу, ну, якби, там трошки іншого проблеми характеру. Але знову ж таки, це лише питання часу, наскільки ця технологія стане хорошою. Тобто вже поки є певні приклади, які кажуть про те, що насправді концепція може насправді змінитися. От, що тут важливо зрозуміти, що насправді оці різні дії, різні модальності, які приходять, насправді воно працює дуже цікаво. Тобто, насправді, під капотом, і це, типу, я не знаю, як працює ChatGPT, але є така наукова публікація, яка називається MiniGPT-4. Ну, тобто, науковці зібралися і сказали, типу, що давайте, коротше, представимо, як ми це все робили, і, типу, опублікуємо, власне, як вони це бачать. Що фундаментально тут є цікавого в цій статті? Цікаво є в тому, що насправді немає окремого сприйняття зображення і обробки зображення, окремого сприйняття тексту і обробки тексту, окремої, там, я не знаю, виходу для генерації зображення, окремого, ну, тобто, всяких цей. Є велика мовна модель, яка є в нас, власне, називається там Вікуна. Це, типу, просто ще якась велика мовна модель. І вона вміє приймати текст, і вона вміє приймати, типу, власне, через певну прокладку, вона вміє приймати зображення. Що це означає? Що у вас є великий black box, так? І він вміє їсти багато всяких речей. Він вміє їсти, там, наприклад, там, я не знаю, текст, він вміє їсти там, зображення, і він вміє там, віддавати, ну, наприклад, зараз лише текст. Але припустимо, що він вміє, типу, буде вміти віддавати, типу, за деякий час ще якісь дії. Ну і насправді багато, типу, науковців зараз намагаються, щоб він почав вміти віддавати, власне, дії. Тобто це, власне, досить активно. Типу, це. Що виходить по факту, що ваша навігаційна система буде виглядати таким чином. Зараз до цього слайду ще вернемося. Тобто, що замість того, що у вас був великий блок якийсь там автопілота, якийсь блок для прийняття рішень, якийсь блок, типу, власне, для того, щоб там, я не знаю, опрацьовувати інформацію. У вас з'явиться одна велика LLM-ка, в яку буде багато всього приходити, і вона буде, типу, щось багато всього робити. В чому полягає проблема? Полягає проблема в тому, що якщо ви працювали з чатом GPT, ну, так, якщо чемно сказати, що він фантазерний, ну, реально фантазерний. І, ну, всю фантазію чату GPT можна описати, власне, секунду, можна описати цим зображенням. От, воно, тут я попросив, власне, чат GPT конкретно далі згенерувати козацьку чайку, і вона, типу, так, якби, трошки накреативила, так? Тобто, ну, не дуже вона в український контекст влазить. І насправді прикладів таких можна знайти багато. Ну, тобто, ми коли проводили школу з цифрової гуманітаристики, власне, з Андрієм, то наш любимий приклад було, коли ми попросили дати заповідь Шевченка, і він там перший абзац, якщо йому все було нормально, а з 3-4 він вже почав, власне, фантазувати і придумувати, так? Тобто, ну, якби, є певна креативність, але не в ту сторону, як то кажуть, як викладачі. От, виходить так, що, типу, є ризик про те, що оцей блок, який, власне, у нас знаходиться посередині, він може почати, типу, ну, галюцинувати, це зараз скажу. Але, ну, я би сказав, це вже не галюцинувати, коли в нього є можливість виконувати якісь дії. Це вже, типу, якийсь Скайнет, або там, я не знаю, або там Термінатор, або ще якась, типу, власне, історія. Так? Тобто він може почати приймати рішення, які ви наперед від нього не очікуєте. І ви насправді не можете проконтролювати, власне, цю можливість. Тому що якщо в випадку, наприклад, класифікації котика-песика, ви можете перевірити цих 20 класів і зрозуміти, який клас він краще, типу, детектує, то в випадку, коли у вас є непевний простір дій, ну, умовно кажучи, робот, та робот, маючи руку, може зробити безліч всяких дій, то, власне, то в таких випадках, типу, стається, власне, питання, що, типу, ну, якби досить складно, власне, провалідувати і перевірити, власне, цю всю історію. І тоді стає логічне питання. Окей, у випадку, коли в нас є математична модель, ми розуміємо, що відповідальність там
в військовій історії, власне, стоїть за якимось солдатом, генералом, там, я не знаю, лейтенантом, ще якоюсь людиною. У випадку, власне, коли в нас починається така модель на основі штучного інтелекту контролю, коли якісь елементи є штучного інтелекту, в принципі, ми розуміємо, що відповідальність, вона теж частково залишається на людині в контексті того, що людина має провалідувати, наскільки ці алгоритми працюють певними підходами, так? А от коли, власне, все заміняє велика мовна модель, тоді питання, тобто ми вже говоримо, власне, про етику людини чи про етику системи. Ну, тобто, тому що система, власне, в нас вона вже має можливість пробити, ну, вона повністю починає, власне, діяти. І тут вже велике таке філософське питання, яке зараз активно назріває з тими технологіями, які, власне, виходять. Тобто, ми розуміємо, що, власне, ну, тобто, ці девайси, ці системи, вони, власне, починають, власне, бути активно використовувані в цивільному застосунку. А ми знаємо, що, типу, ну, це все, що використовується в цивільному, воно, типу, точно буде використано десь в мілітарі, власне, застосунку. Ну, тобто, ну, дрони теж, якби всі відеографи спочатку використовували для зйомок, там, весіллі, всяких таких речей. Зараз, ну, ми розуміємо, наскільки це ефективна і велика частина, власне, в нашій армії. Зрозуміло, насправді, що це все питання до дискусії. І насправді хочу я закінчити трошки жартівливим слайдом, але він певною мірою теж є досить важливим. Що незважаючи на те, що нам важливо пам'ятати про ці речі і обговорювати ці речі, все-таки перемога вона є досить важливим компонентом. І коли обговорюємо технології, то важливо не лише обговорювати, власне, чи ця технологія є етична чи не етична, а також, як це кажуть, перевіряти, наскільки вона є ефективною. Тому що якщо технологія не ефективна, то і немає сенсу, власне, обговорювати, наскільки вона є етична. Дякую за увагу. Це просто у нас школа з військовими були, і це просто питання, ми про штучний інтелект багато говорили. Вони на кожній лекції задавали це питання в кінці. Воно вже знаєте, як це дуже таке буденне, коли ти спілкуєшся, власне, з військовими. Але ефективність теж питання може бути неефективне, і воно теж етичні проблеми викликає. Погоджуюсь. Тут насправді питання, тобто, що означає ефективність, так? Тобто, що означає ефективність, так? Тому що, ну, якби, знову ж таки, наприклад, системи штучних інтелектів, вони довгий час, типу, не були, ну, тобто, навіть в українській армії, про них дуже мало говорили. Ну, чому про них говорили мало? Тому що всі казали, нам треба, наприклад, дрони, там, по 100 доларів, 1000 дронів по 100 доларів, якби, там, з них половина долетить, все супер, все класно. А коли почали, умовно кажучи, до дронів доставляти по 50 доларів і чіп, зрозуміло, що насправді, типу, ці технології стають ще більш ефективними, і, типу, так воно стало зросло в ціні, але кількість, якби, яка долітає до кінцевого споживача, вона, якби, ну, якби, ще більше зросла. Та, тобто, ну, насправді, типу, тут дуже багато факторів, які я погоджуюсь, які треба враховувати, які брати до уваги. Ну, тому що, якби, питання ефективності — це не лише про те, чи вона робить фінальну задачу, чи не робить фінальну задачу. Це і про фінанси, і про ще дуже багато. Мене це хвилює, мене просто цікаво, коли прийшло в голову це питання, то дрони — це така ніби індивідуальна річ, яка сама автономно, ну, десь збирає інформацію і вражає. Да? А що можна сказати про якісь мережеві системи, там, типу зграї, які синхронізуються між собою і діють колективно? Ну, я думаю, що такі системи розробляють, я не знаю, просто. Ну, скажу, що мене лякає, скажімо так. Тобто, ну, по-перше, так, насправді, навіть з тими самими дронами можна, по-перше, робити багато зграї, і вони теж, по логіці, мають комунікувати. І це один з тих типів стартапів, які в військовому секторі зараз активно розробляються. Тобто, серії дронів, які комунікують між собою, якісь материнські дрони і всякі типу. Ну, там дуже багато питань, і, зрозуміло, з ними ще виходить всякі багато етичних моментів, тобто разом з цим приходить. Тобто, ну, це складні теми, і насправді ми будемо бачити їх все більше і більше з появою нових технологій, власне, того всього, що є навколо.
Проблема зараз насправді в тому, що ці всі технології ще дуже на зародкових етапах, і люди поділилися на два типи факту. Скептики, які кажуть, типу, що да, прикольно, але це всього лиш навсього іграшка. І люди, які власне починають типу, активно казати, що все погано і якби ну, все закінчиться дуже сумно. І тут якби, ну, питання, типу, з сторони яких ставати, напевно, там, я там, особисто, судячи з того, як я бачу, наскільки швидко розвиваються технології, і наскільки її не можуть нічого, то я більше на стороні скептики. Тому, можливо, воно мало такі, моя доповідь мала нотки скептики, а не, типу, не в контексті того, що воно не працює там або ну, не може працювати. На сьогодні ми бачимо боротьбу, що там щитає меча, да? Тобто активно застосовуються дрони, зростає РФ. Якщо екстраполювати цю ситуацію на системи з AI, наприклад, є роботизовані системи натреновані на них типах даних, на моделі чи автоматична модель. Залишається, що в такому разі та у цей буде умовний реп, і чи можна, наприклад, ну чи може чи пропрацьовується ситуація, коли, наприклад, якийсь цей дрон чи робот виловлюється і фактично перенавчається для того, щоб спрямувати оперативника. Дивіться, буквально там не знаю, минулого тижня якби вже чув про те, що починається. Ну тобто є якби ребом для задач, власне, які ну. Системи, які побудовані на основі комп'ютерного зору, є так звані adversarial attacks. Ну, тобто, як це виглядає? Це виглядає приблизно так, що є якісь типові рішення, ну, тобто, типові нейронні мережі, яких є дуже багато. І що роблять дослідники? Вони малюють певну картинку, яка з першого боку здається не, ну, повністю якби, безневинною. Ну, я не знаю, якогось котика, так? І, типу, і вони показують, що якщо на вашу футболку наліпити цього котика, то ваш раптом стає бачити як людина будь-який штучний інтелект. Ну, тобто, і ці системи, вони ще активно розвивалися до війни, вони там досить активно, перші їх такі активні дискусії і обговорення почалися, коли в Китаї, власне, почалася система контролю там людей, і, власне, ну, та всі, всю цю історію з оцінкою людей, там, з корінгом і всяких, типу, ну, тобто, ці страшні історії про Китай, які я насправді, ну, не знаю, як вони досліджували, але вони насправді, ну, вони тоді ще почалися. І я вже знаю, що мова йде про те, ну, тобто, ну, є вже, типу, насправді, типу, навіть в російській армії були кейси, типу, коли, власне, ну, виглядало на те, що, типу, власне, росіяни починають використовувати певні такі антивізуального наведення, власне, системи, коли, власне, це якісь там, ну, тобто, якісь мітки, якісь спеціальні розкидані для того, щоб, власне, забезпечити безпеку від цих алгоритмів, власне, комп'ютерного зору. Ну, тут завжди буде історія, що, типу, хтось один, власне, розробляє, а хтось інший, типу, власне, намагається, якби, обезпечити себе від, типу, від цієї розробки. І тут, власне, ну, якби, з прикладу Другої світової війни, тут питання, типу, просто, хто буде швидше. Ну, тобто, ну, я до того, що німці, вони теж розробляли ядерну бомбу, просто вони, якби, не встигли вчасно її, типу, доробити. А якщо б вони її встигли вчасно доробити, ну, ну, невідомо, що було. Ну, тут, якби, Андрій може більш, хіба, історичний контекст дати. Але, ну, тобто, але зрозуміло, що це, ну, тобто, це дуже складна історія. Так, я, напевно, для тебе, і Андрію питання це буде. Андрій починав з того, що, якби, людина, така істота, яка вбиває, так? І насправді ми говоримо про етику зараз, етику штучного інтелекту, але ми не розібралися з етикою людською, так? Тобто ми бачимо масу речей, коли люди не етичні, або навіть не те, що не етичні, коли вони просто помиляються. Так? Ну, сьогодні була інформація, що за ці 4-5 місяців в Україні в аваріях загинуло там біля тисячі людей, 50-10 тисяч промовлених. Тобто це є приклад того, де людина вбиває. Скажімо так, чи калічить. І є питання штучного інтелекту, яке також галюцинує і може вбивати. Так? От питання, чи навіть з галюцинації штучний інтелект не буде більш етичним, ніж людина. Так? От, чи... І питання таке, чи можна згенерувати якийсь експеримент, який це покаже. Так? А друге питання таке, а може вийти так, що ці автономні системи, якщо вони дійсно розумні, якщо вони стратегічно думають, вони просто будуть воювати, бо вони розуміють, що це знищить світ. Андрій, давай, оптимізму. Так,
Це насправді дуже глобальне питання. Важко відповісти, але в мене одразу виникло два таких сюжети з популярної культури. Перший, це вже ми згадували про Термінатора. Тобто там цей Скайнет, штучний інтелект, тобто він був дуже недоброзичливий. Тобто, коли він зрозумів, що його намагаються відключити від системи, він це сприйняв як свою загрозу і почав цей Армагеддон винищення людства. Так? Тобто тут, ну, ми не можемо спрогнозувати, як штучний інтелект буде поводитися, ну, буквально, так, правильно. А другий момент — це Станіслава Лема, теж у нього є такі схожі сюжети. От, і в романі «Непереможний» там теж були такі, скажімо, технічні конструкції, роботи, які в процесі сталася на планеті ядерна війна, і для того, щоб вижити, їм потрібно було зменшуватись. Тобто для свого, заради свого виживання, заради виживання системи, вони мусили зменшитися, і таким чином вони стали непомітні для інших роботів, для інших систем. Тому, я не знаю, можливо, одна з відповідей, що цей штучний інтелект буде намагатися себе захистити до кінця. Так, ну, якби я тут скажу, що незважаючи на ці всі якби негативні, якби, власне, ситуації, ну, тобто, насправді, штучний інтелект дуже теж допомагає, з іншого боку, в продовженні людського життя. Ну, тобто, і тут, якби, з іншого боку, як можна казати, так, він вбиває людей, з точки зору, власне, створення автономної зброї там, чи приймання на це. Але з іншого боку, він, власне, і створює ліки для того, щоб люди довше жили, і, власне, і, ну, тобто, продовжувалося, власне, там, людське життя, щоб люди довше жили. Тут, звісно, знову хтось скаже, а як же ж проблема перенаселення людства? От, і можливо, тобто, ну, якби, знову ж таки, штучний інтелект тут дасть нам якусь відповідь. Можливо, як сказав Андрій, зробить нас дуже маленьким. Там, теж як один з варіантів, власне, можливого типу розвитку подій. Побачимо, що буде, ну, тобто, ну, бачимо, що насправді, тут насправді важливо зрозуміти, що загалом, ну, парадигма того, як ми, власне, живемо, і типу того, що відбувається навколо, вона дуже міняється. Ну, тобто, вона відміняється там з розвитком і технології конкретно зараз, типу, в цей час, вони дуже стають іншими. Ну, тобто, як вони працюють, як з ними взаємодіють, якби, ну, тобто, ну, знову ж таки, навіть той банально той самий чат GPT, ну, тобто, він дуже простий з точки зору візуалу, там немає нічого. Тобто, ну, тобто, я не знаю, там є історія чатів, там є повідомлення, яке ви пишете, а додаток взагалі виглядає як одна кнопка, на яку ви натискаєте, так? Ну, і це, типу, певна зміна тої парадигми, з якою, власне, відбувається спілкування, власне, з роботами чи штучним інтелектом. І це, очевидно, призведе ще до зміни того контексту, в якому ми, власне, будемо знаходитися, і до того, в якому майбутньому ми будемо жити. Прошу. А наскільки думаєте, то, що ми називаємо штучним інтелектом, справді інтелектом має реальний шанс стати інтелектом? Це дуже складне питання. Ну, як це? Поки що я його інтелектом не назвав. От, але, типу, якби загрозу я б його точно назвав. Тобто, ну, тобто, якби, поки воно ще не має фізичного тіла, але щось в мене таке відчуття є, що, як це, що цей час якби буде близький, і, ну, тобто, тут просто питання, якби, до філософів швидше, а що ми, як це називаємо, інтелектом, так? І, типу, і що, власне, ну, тобто, про що це? Це дуже складне питання, я думаю, що нам ще як мінімум ще одну треба дискусію, або ще одну доповідь на цю тему. Ще буде, кажуть. Так що, як це, записуйтесь на наші події, підписка, лайк на інстаграм там і всякі такі історії. Якщо більше питань немає, то дуже всім дякую за те, що прийшли, послухали, позадавали питання. Ще раз дякую всім.